Мої вітання усім слухачам та глядачам радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Триває спецефір на нашій платформі, і ми продовжуємо говорити про війну більш детально, більш аналітично і водночас більш заглиблено, долучаючи до наших розмов бійців безпосередньо із передової, для того, щоб краще орієнтуватися у ситуації, для того, щоб, перебуваючи у тилу, розуміти, що відбувається на фронті, і відповідно певним правильним чином реагувати на всі ці події. Відтак, долучається до нашої розмови Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода», котрий зараз веде оборону нашої країни від окупантів на східному напрямку, зокрема в районі Бахмута. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. І одразу вас хочу запитати щодо ситуації на місцях, тому що ми розуміємо, із усіх зведень лунає те, що Бахмут – це в нас найгарячіша точка фронту наразі. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар – ось такі чотири напрямки. Білогорівка на Луганщині теж долучалася до цього переліку. Однак ми розуміємо всі, що і навіть ті прогнози, які дають аналітики воєнні, і все те, що відбувається, і що ми читаємо зі зведень Генерального штабу, справді під Бахмутом насправді зараз найгарячіше. Тож що ви можете повідомити про цей напрямок? Яка там зараз нині ситуація? Все є саме так, як ви і кажете. Брехати не буду. Це дуже важкий напрямок. Я думав, після Сєвєродонецька батальйон «Свобода» пошлють більш якісь м'які зони. Але, знаєте, на війні немає відпочинку і на війні не буває передиху. Тому, насправді, Кельний, ми були орієнтовані, ми урбаністи, да, ми воювали в містах. Зараз це абсолютно окопна війна. Не просто, я вам так скажу, плюс, за даними нашої розвідки, з Харківського, з Херсонського напрямку перекинуло ворожої сили ще два БТГР, тобто це в районі від 800 до 1000 людей. Зі своєю артилерією, зі своєю технікою, танками. От, на позиціях ну, майже щогодини відбуваються штурми ворога. Вони максимально хочуть зайняти наші позиції і той населений пункт безпосередньо, який ми тримаємо під своїм контролем. В місто вони заходити не хочуть, тому що, ну, я думаю, вони хлібануть там і можуть захлинутися, і всі ці їх прориви будуть, ну, припинені на декілька місяців. Тому максимально хочуть обійти, взяти в оточення. Ну і якраз ми на цьому рубежі стоїмо і, якщо можна таким сленгом сказати, вигрібаємо. От, перевага арти наразі плюс-мінус стабілізувалася. Навіть інколи є тяжко, наш паритет в артилерії інколи перевагає, є перевага. От, ну і дуже сильно, звичайно, вони працюють авіацією, вони прям двічі-тричі на день вони випускають літаки, гвинтоки і посипають просто весь передній край фронту з ракет. Пане Володимире, от ви кажете, що вони не дуже то й хочуть заходити у міські бої. Не хочуть чи не можуть? Тому що деякі аналітики, наприклад, американська інституція, Інститут дослідження війни, каже, що теоретично росіянам зараз дуже потрібен якийсь успіх, і вони можуть оголосити перемогою, і вони здатні на те, аби зайти у Бахмут. Але чи вони цього не можуть зробити, чи, як ви кажете, не хочуть? Ну, ви знаєте, я впевнений, що вони не хочуть. Тому що, ну, в міських боях вони просто реально можуть захлинутися. Це ви самі розумієте. Будівля – це не око, які можна знищити, ну, ракетою чи артилерією. Або все ж таки будинок треба розбирати дуже довго. І ми позавчора взяли в полон одного вагнерівця. І він каже, що зараз настрій в них не зовсім хороший. Тому що велику кількість старих вагнерівців таких, які воювали і в Сирії, і в гарячих точках, їх все менше і менше, дуже багато зеків, дуже багато уркаганів, але не дивлячись на це все, він каже, що дуже багато хочуть здатися, половина окопів хочуть вийти. Але насправді професіонали на гарматах стоять і дуже влучно працюють на всій піхотній техніці, на САХ, на АГСах. Ну, тобто, вони дуже влучно з цим працюють. От, я думаю, що вони просто, вони б хотіли, може, і зайти, але так, як
Це зараз картина, вони обходять, вони в місто не лізуть навіть. Все покривають артою, а потім намагаються робити прориви з флангів. От ви кажете, тому, що вагнерівця, якого ви захопили в полон, він каже, що настрій не дуже. А в чому ще це виражається? От вони хочуть, ви кажете, здаватися у полон, однак не йдуть, не роблять цього. Якісь в них там бунти виникають, тому що зараз є свідчення і пишуть у пресі різні, вже навіть світові медіа пишуть про те, що дуже публічно зараз затримують деяких мобілізованих росіян. Наприклад, у Білгороді нещодавно це було прямо на плацу за невиконання наказів. Щодо вагнерівців, тут ситуація теж частково зрозуміла. Там на 23 тисячі різко скоротилися кількість зеків, і це, в принципі, ми всі знаємо з публічних даних про те, що зеки в основному воюють зараз за вагнерівців, однак залишаються і професійні військові, про яких ви говорите, досвідчені, ті, які в Сирії воювали, і в інших точках. Утім, якісь внутрішня нестабільність у них назріває, що говорять полонені? Він розказує, що, ну, по-перше, в них є загранотряд, який абсолютно не дає їм слабини, і ті, які навіть відмовляються. Він розказував, що один раз була така історія за період його служби, я не знаю, може це і частіше буває, коли троє відмовилися і повернулися з задачі, вони пошикували всіх, весь загон, а загони в них, ну, умовно кажучи, він по-нашому там близько тисячі військовослужбовців. І трьох цих людей на очах у всіх розстріляли. Але, каже, зазвичай от раз на день просто люди зникають, ті, хто відмовляються. Він це називається, в них такий жаргон є, вони нас обнуляють. От, і ми дуже боїмося, щоб нас обнуліли. І от тому оцей страх не відходу, страх не виконання задачі, страх і йти до нас, вони кажуть, ми дуже боїмося там ваших хаймерсів, ми дуже боїмося ваших снайперів, ну, тому що у нас насправді дуже піція. От, але тим не менше вони продовжують воювати, і теж дуже смішна історія, протитанкові ПТУРи, в них, ну, їх дуже багато, і вони не цураються навіть стріляти по піхоті ПТУРами з тепловізорами. І нещодавно ми три склади БК підірвали їх. І він каже, в нас дуже мало ПТУРів лишилося. Ми питаємо, а яка кількість? Він каже, та всього 90. Ну, тобто це такі цифри, які, ну, реально на голову не налазять. Ну, на підрозділ, умовно кажучи, видаються, ну, там 2-3. А у них всього 90 лишилось. Ну, бачите, а ви кажете, що все ж таки певний паритет по артилерії зараз досягається, так? Я розумію, що із перегрупуванням наших військ з правобережжя Херсонщини, і з поступовим, повільним, але постачанням від партнерів і озброєння, і БК, в нас вирівнюється ситуація у цій складовій. Це те, що не можна було уявити ще десь в червні цього року. Де я вам більше скажу, в порівнянні там з Рубіжним, Сєвєродонецьком, Зайцева, це велика різниця. У нас працюють, ну, по-перше, хлопці дуже навчилися круто працювати на арті, а по-друге, кількість БК і кількість, що найголовніше, стволів, тому що вони і виходять з ладу, вони перегріваються і все інше. Тобто це теж, коли там стоїть три пушки, то вони не можуть цілодобово працювати, бо вони швидко виходять з ладу. І тут це теж такий технічний момент, через що могли працювати на постійній основі. От, а зараз вже це відчувається, і, наприклад, по нашим запитам, коли треба, ми бачимо, там є якесь накопичення, або прорив, або десь техніка, арта відпрацьовує прям дуже потужно, і це насправді тішить. Така війна насправді артилерії і дронів. Володимире, нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкуємося із Володимиром Ращуком, бійцем батальйону «Свобода», котрий зараз перебуває на східному напрямку. Більш деталізовуємо ситуацію під Бахмутом, найбільш гарячою точкою, напевно, зараз нашого фронту із російськими окупантами. І відтак, посилаючись на ті зведення, які ми чуємо у офіційних зверненнях наших осіб, зараз фактично ворог втрачає до батальйона щодня вбитих і поранених. І, відповідно, як ці втрати виглядають на полі бою? Як це все виглядає? Вони, не знаю, не забирають своїх вбитих, вони просто по них топчуться. Як це все і весь Армагеддон виглядає?
Ну, з приводу забирають, це, мабуть, єдине, що у вагнерівців є, вони забирають своїх. І поле, наприклад, засіяно трупами, зранку прокидаємось і роблять дуже потужні сполучення під землею. Це прям їх велика перевага в цьому. Вони купають величезні траншеї під землею, вони підземні бліндажі, прям цілі на півміста роблять під землею. Тому вверху майже не пересуваються, і вони майже не ходять, вони постійно повзають. От, і за своїми вони одразу ходять, скільки б не було покладено, стільки і виходять. І знову ж зі слів цього вагнерівця, який в полоні, він каже, що от, наприклад, у нас там є 900, ви 200 знищили, нам одразу 200 підвезли. І в них була така ситуація, привозили кожен тиждень там в районі 600 людей, ну, стабільно, там автобуси по 52 людини. А зараз цей привоз відбувається тричі на тиждень. Тричі більше вони людей привозять. Значить, в принципі, ми можемо сказати абсолютно законно, що в такій приблизно кількості йде знищення противника. От, це дуже тішить, але вони як зомбі, знаєте, їх вбиваєш, а вони вилазять, і вони ж з землі вилазять постійно, тому що там ці нори, ну, насправді, дуже така страшна і неприємна ситуація, тому що ти не знаєш, де він вилізе. З коптера, ну, цього майже не видно, і робота в БПЛАшників наших така непроста, тому що при тому, що постійно працюють реби, які глушать, не дають можливість літати нормально, глушать зв'язок. Ну, тобто певні труднощі, ну, на війні таке буває. Пане Федоре, якщо кількісно, я вас правильно зрозумів, уточню. Ви кажете, що раніше підвозили раз в тиждень 600 бійців свіжих, а зараз тричі. Тобто лише на Бахмутському напрямку можна так опосередковано сказати, що втрати ворога за тиждень сягають до 1800 людей приблизно. Я б дуже хотів це вірити. Це по даним його. Ми ж працюємо не тільки безпосередньо в стрілкових контактах. Це ми і артилерію знищуємо, і дронами знищуємо. В нас є бойові нарешті дрони. От, і наші піхотні засоби. Тобто, ну, валєва ідея, я вам так скажу, ну, м'ясиста. Тобто ми рубаємося як, ну, нормально, так скажемо. От, тому я дуже сподіваюся, що ці цифри відповідають дійсності. Мені б дуже хотілося. Це трішечки піднімає настрій. Є надія, що колись вони закінчаться. У вас, в принципі, такий дуже позитивний настрій. Я гадаю, що зараз ті, хто нас слухають, у нас ясно, що ми ведемо роботу інформаційну серед людей, які перебувають у тилу, цивільні громадяни. І чуючи ваш настрій, в принципі, розумію, що там стійкості і міцності наших військових, ну, можна позаздрити будь-кому. І те, що ви, зрештою, кажете про те, що, ну, ми тут рубаємося, але говорите це з посмішкою на обличчі. Я, ну, лише одне запитання, що би ви могли передати, як такий оптимізм ви тримаєте, тому що, знаєте, тут в тилу люди починають сильно скиглити на тему того, що світла немає. От що би ви переказали нам усім? Знаєте, я не буду критикувати цих людей. Люди, які переживають, ну, по 20 днів, знаходячись в окопі під постійними обстрілами і стрілкових контактах, а ці окопи, щоб під відкритим небом, вони не перекриті нічим. Тому вони постійно в воді, холодні, мокрі, ну, те, що насморк, да, нежить і там кашель, це вже нормальні моменти. Те, що відмерзають кінцівки, це теж нормально. Те, що там ми намагаємося, звичайно, постійно снабжати і харчами, але і якось підігрівами і всім іншим. Але все одно ти 20 днів знаходишся просто в землі. Це наша робота, яку ми вибрали. І я просто хочу, щоб всі знали, чого в мене такий настрій, не дивлячись на втрати, які безцінні абсолютно, тому що для нас кожен свободівець, і взагалі кожен військовослужбовець, який зараз боронить Україну, це еліта нації.
для нас кожна втрата – це дуже велика біль. Але, як колись сказав Черчилль, який сенс в поганій ситуації бути з настроєм? Треба будь-де шукати якісь плюси. І от ці плюси є. Ми зустріли дуже багато хороших людей серед побратимів. Ми нарешті, Україна українізується. І те, що люди починають цінувати своє, а не чуже, не дивитися по сторонах. Тобто в цьому теж є великі плюси. Тому я не бачу сенсу мувати, коли чогось немає. Треба дякувати за все те, що є, а не знаходити в усьому тільки щось погане. Навіть сонечко вийшло. Тому я вважаю, моя, принаймні, філософія саме така. Прекрасний ліричний відступ від Володимира Рощука, бійця батальйону «Свобода». Ми продовжуємо з ним спілкування про східний напрямок, про Бахмут. Пане Володимире, от ви згадали на початку нашої розмови про те, що зараз фактично вже зафіксовано пересування двох батальйонно-тактичних груп окупантів із правобережжя Херсонщини, хоча ще минулого тижня речник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Черватий говорив, що доволі складно буде окупантам зі сходу на схід і з півдня передислоковувати свої підрозділи, хоча зараз уже фактично можемо говорити про те, що два тижні минуло після втечі їхньої з правобережжя Херсонщини. Є такі дані, свідчення про те, що частково окупанти, так би мовити, перезавантажилися, відпочили під Маріуполем, і зараз вони починають поступати якраз на Східний фронт. Я лише для розуміння нашим глядачам і слухачам скажу, що все ж таки ті складнощі, про які говорив Сергій Череватий, там були питання щодо переміщення техніки, щодо переміщення, можливо, особового складу не такі, а от техніки саме, передислоковувати її на Донбас системою залізничного транспорту, яка в тому числі і прострілюється нашими бійцями, доволі складно, саме по території України, по території Запоріжжя, Донбасу. Вони могли робити це через Крим. Як саме робили, не знаю і не буду проказати, навіть якщо і знав би. Але повертаючись до того, що вочевидь зараз вони поступово вже змогли перемістити щось. І от оці два БТГРи, про які ви говорите, чи є у вас дані, наскільки вони оснащені технікою? Чи це переважно ось така жива сила м'ясо чергове? БТГР ніколи не виступав просто піхотою. В цьому немає сенсу. Хоча я не знаю абсурду кацапів, тому що вони і ходили, як в Другу світову війну, ура на окопи. І колонами висували свою техніку неодноразово. Але мені все ж таки здається, що без бронетехніки, без танків, без БТРів, без своєї артилерії, вступати не може. Це було б абсолютно абсурдно. Тому я думаю, що це все або підтягнулося, або має підтягнутися. Хоча в мене немає абсолютно ніяких причин не довіряти нашій розвідці, яка це моніторить, яка це контролює, і всі ці проходи з південного напрямку, я думаю, вони будуть дивитися і давати їм пройти. Але по нашим даним сказали, що все одно треба готуватися, треба готувати протитанкові, треба готувати всі засоби і средства, які в нас є. Так що ми, в принципі, до цього готові, до будь-якого прориву. Кількість їх більше на тисячу чи менше на тисячу, ми все одно цього не відчуємо, тому що їх і так багато. Тому, як кажуть, нам кати, бо ми знаходимося там, де знаходимося. Як я сказав комбату, кажу комбат, ми батальйон «Свобода» — це герметик війни. Тобто нас постійно намагаються засунути в найпекельнішу точку, щоб перекрити десь якісь провали інших бригад або їх виснащення. В принципі, тому ми і тут. Да. Ви кажете, що ви знаєте, які укріплення потрібно робити нам, а от з приводу укріплень окупантів, були дані від українського генштабу про те, що укріплюються вони і в районі Мелітополя, і в районі Маріуполя. Крім цього, були дані щодо того, що от вагнерівці якраз будують оборонні лінії на межі Луганської та Донецької областей. По суті, на третій, четвертій лінії фронту за 60-70, а то й 100 кілометрів від лінії нинішнього вогню.
Відповідно, що вам відомо про ці укріплення і до чого вони відтак готуються? До проривів з боку Збройних сил України? 100%. Ну, насправді це, от, з точки зору війни, це дуже грамотно. Робити другу-третю лінію саме для того, щоб мати можливість зробити маневр. На, ну, наприклад, якщо тебе вибивають, ти відійшов на заздалегідь збудовані інженерні споруди, от, щоб потім зробити контрнаступ і повернутися назад. В принципі, це дуже логічно. І, ну, так, в принципі, і має бути. Те, що вони вміють це робити, це безпосередньо. Знову ж таки, я не можна недоумувати, як би ми їх ненавиділи, але вони все життя воюють. Тобто будь-яка війна без їх участі, їх немає і втручання. Тому саме інженерні споруди, бліндажі, міста під землею, вони це роблять, ну, дуже круто, і я впевнений, що вони потужні. Те, що в них пункт постійної дислокації знаходиться на Донбасі в шахтах, ну, це теж про що скаже. Це теж дуже логічна історія, бо там ти захищений від артилерії, від авіації. Ну, тобто, ти, це бункери, і дуже потужні, ви самі це розумієте. І вибивати їх звідти, це, ой, це непроста справа. Тому вони це роблять для того, щоб цю війну вдовго вдову. Я 100% на це. Я в цьому впевнений, і вони хочуть, щоб перезимувати з їх боку було якомога комфортніше. Я от так можу це оцінити. З того, що бачу я безпосередньо. Пане Володимире, і запитання на завершення. Хочу з вами проговорити одну тему, яка доволі скандально зараз просувається, зокрема, і російським наративом у соцмережах. Вона стосується відео, яке було знято у Луганській Макіївці із там вбивством, збитими стілами багатьох російських військовослужбовців. Зараз Нью-Йорк Таймс, видання американське, підтвердило те, що відео із розстріляними російськими полоненими знято якраз у Макіївці, де були вже українські бійці. З десяток таких бійців лежить просто на землі. І як коротко переповім фабулу, можливо, хто не знав, хто не чув, відбулася така ситуація, що почали росіяни здаватися під час штурму однієї із будівель, полягали на землю, а один герой вийшов із автомату. Є такі дані, що він поранив нашого військового. Відповідно, наші військовослужбовці відкрили вогонь, в ході якого ми не бачили відео. Воно обривається на моменті початку бою, але потім дрон знімає уже зверху відео, де велика кількість російських військовослужбовців, які як лежали на землі, так і продовжують лежати уже розстріляними, по суті, в великих калюжах крові. Відповідно, зараз розгортає російська пропаганда таку тему того, що військовослужбовці Збройних сил України вчиняють ось такі акти воєнних злочинів. Втім, я хочу запитати вас щодо іншого. От, згадуючи те, що ви сказали, що є у вас контакти із полоненими, чи часто буває таке, що росіяни імітують здачу? Тому що в якійсь мірі ми навіть в цій ситуації, так, ми розуміємо, що воєнні злочини, вони не хочеться, щоб вони траплялися, але це теж частка війни. Не будемо тут нікого виправдовувати, бо не знаємо точної картини. Але навіть по тому відео, навіть по тих даних, які існують, все-таки один росіянин, вийшовши з автоматом і вистріливши в наших бійців, спровокував сутичку, яка, не знаємо, як завершилася, це вже окрема тема. Але імітація здачі, чи це частий такий прояв? Є, ну, багато сказати не можу, тому що це є таємниця, але те, що вони засилають своїх козачків, це 100%. Для того, щоб дати неправду. Інформацію дезінформувати, от, ну, весь генштаб. Але, ну, контррозвідка теж працює, вона в нас на непоганому рівні. Тому саме це їх клієнти, скажімо так, і вони з ними, вони одразу знають, хто просто здався в полон, кого взяли силою, а хто реально засланий, бо вони приходять, одразу щебечуть, все розказують, і шифровки, і всі по позиціям, по Мітрова, де що знаходиться. Ну, я так умовно можу сказати, що я ж не професіонал на війни, я не військовий професійний, але звичайний солдат такою інформацією не володіє. І
здаватися з цією кількістю інформації, офіцер теж не буде. Тобто там, ну, вони працюють теж грамотно. Те, що чмобіки, і їх багато, це одне, але все ж таки ми маємо справжню війну зі справжнім ворогом, який вміє воювати, і який теж має якусь стратегію, і він теж намагається ввести нас в оману і заплутати. Так що, чесно кажучи, по тому, що ви розказували, я не знав цього інциденту, але мені здається, що вбивство росіян — це абсолютно нормальна історія, і так має бути. То я нічого поганого в тому не бачу. От це так, моя думка. Пане Володимире, я вам дякую за те, що долучилися до нашої розмови. Я просто от на завершення цієї відповіді скажу, що так, начальник же Генерального штабу армії Російської Федерації генерал Герасимов, він є, по суті, ідеологом гібридних воєн, тому дуже важливо в ході цих гібридних воєн, які в тому числі тривають не лише на фронті. І ми щиро вам вдячні, пане Володимире. Це був Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода», котрий захищає нас на передовій під Бахмутом на сході нашої держави. Ми щиро вдячні за ту роботу, яку ви робите, за ту службу, але так само звернення і до України. Українців, будьте інформаційно виваженими у всьому тому, що ви бачите, читаєте, чуєте, слухаєте. Тому фільтруйте, вмикайте своє власне критичне мислення, і це дуже важливо для того, щоб побороти ворога. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.